Полюшка. Зірвався Діма Шуров. В тебе є можливість, поки виступали інші учасники, поки ти приходила в себе, в тебе зараз є нарешті можливість дати йому гідну відповідь. Що пішло не так? Як ти думаєш, до чого він придерся взагалі? Таку пісню на півмірами співати не можна. Ні, на самом деле... Самый большой конфликт заключается в том, что я с ними очень сильно согласна. И здесь уже такой вопрос того, как ты работаешь и как ты работаешь там на телевидении, да? То есть я здесь пробовала один подход, я на него согласилась с пониманием того, что, ну, так нужно сделать. Нужно сделать, как мне сказали. Я сделала, а потом мне сказали, что, блин, не надо было так делать, потому что, ну, типа, я выступаю на конкурсе вокалистов, а меня оценивают как, ну, как исполнителя, ну, там, по какому-то предыдущему опыту. Ну, конечно, это разные вещи. Поэтому тут такое, ну, скорее просто эмоциональный такой вибух, да, а, ну, ну, чого, да. Ну, він тебе звинуватив в тому, що ти не відчула пісню і так далі, але судячи з твоєї реакції, і коли очі були реально на мокрому місці, ти все це дуже добре відчула. Ні, на самом, ну, ця пісня складна, да, і как бы просто она про очень разное состояние, и, ну, то есть ее можно было петь по-разному, это был один из вариантов. Ну, блин, правда, уже, ну, вот спела так и спела, расстроила. Ну, я же грустная певица, я всегда плачу после всех песен, поэтому... Фактично, ну... ты лежалася в своем образе, ничего ну, для тебя да, глобально да, да, как бы, вот, весь отчай... Все, що треба було, я вот. А і якщо сьогодні ми говоримо про 90-ті, тема сьогоднішнього ефіру 90-ті, ми з тобою фактично однолітки. В 90-х нам було в середньому років 5-6. Ось якщо говорити саме про 90-ті, якими трьома словами ти би могла описати той час? Ось для тебе 90-ті це що? Перше, друге і третє. Ну, Sega Mega Drive, можна. Драйв? В чому ж заключався драйв тебе? Ой, вам лучше не знати. Ну що це були бійки дворові, не знаю, вуличні якісь розбори. Що це було таке? Ну, це були такі веселі вечірки моїх родителей, наверное. Батьків. Да. Да, да, да. То ти просто була свідком цих вечірок. Ну да. І що найбільше тобі запам'яталося з того всього? Ой, не надо, це не войдет. Не войдет. Слухай, а в 90-х, ось коли дійсно влаштовували вечірки, та в себе вдома найчастіше, якщо дитина вміла співати, гарно розповідати вірші, ти ставала на табуреточку і перед всіма гостями, в Новий рік, в день народження, якісь віршки розказувала? Було да, такий досвід? Так, я пела пісню групи «Ленінград». Какую пісню? «Термінатор». І я свій день рождення не буду справляти, все надоело. Одна з кращих пісень, яку можна було тільки уявити, мені здається, да, знаєш, да, саме на святкування.